Скоріше за все, що кондуктор та водій, відповідно, повинні будуть контролювати. Ринок є ринок і, відповідно, приватний перевізник зменшує кількість транспорту у разі, якщо зменшується кількість пасажиропотоку. Ми зараз відпрацюємо сам механізм, яким чином вони це будуть робити, яким чином ми це будемо контролювати. Відповідно, в процесі цього з'ясуємо і наскільки зменшиться кількість перевезень. Поки що комунальний транспорт діє, курсує у звичному режимі, поки що нічого не змінює.